Комунальники показали техніку, яка забезпечуватиме безперебійний рух автотранспорту в осінньо-зимовий період. Запевняють, роботи тривають згідно із планом. Тому до заморозків та ожеледиці дороги Київщини будуть повністю готові. Детальніше розповість Наталя Макогон. В Україну незабаром прийдуть морози та ожеледиці, тому на Київщині провели виїзне засідання оперативного штабу. Зібрали усі служби, які відповідають за підготовку до зими. Солі закуплено у нас на сьогоднішній день 100% солі. Піска десь заготовлено процентів на 80-85%, воно заготовлюється в Києві, це не проблема. Для того, щоб менше шкодити екології, використовується сольовий розчин. 30% солі, 70% води. Тобто вже менше роз'їдає, і на екологію менше є. Сьогодні ми побачили з вами продемонстровану техніку, ми почули доповіді кожної служби, починаючи від облавтодора, департаменту, який відповідає за місцеві дороги. Державна служба з надзвичайних ситуацій, патрульна поліція. Тобто всі служби, ми бачимо, що зараз злагоджено працюють по підготовці до можливих ускладнень погодних умов, випадків снігу, льоду. Голова Київської облдержадміністрації наголошує, уся техніка нова і тому їй буде набагато легше впоратися з примхами погоди цієї зими. Ця техніка, яку ми сьогодні можемо з вами спостерігати, вона закуплена буквально рік-два тому. Вона є нова повністю, скажімо так, ще на гарантії і здатна справлятися з тими можливими питаннями, які їй потрібно буде вирішувати. Для розчищення вже підготували 500 одиниць спецтехніки, яка буде обслуговувати державні та місцеві дороги. Роботи тривають згідно з планом і навіть трохи випереджають його. Згідно графіків підготовки до зими, у нас вже виконано план 55%. На 1 листопада у нас буде 62%. План на 1 листопада – це 60%. Машини є дуже ефективними, вони мають 5-метрові отвали. При можливості можна ще відкрити ще один метр, тобто ми отримуємо 6-метровий отвал. Одним захватом? Одним захватом, іначе… Наразі вже облаштували тимчасові зупинки для великовагового транспорту та місця для відстою. Розвезли протиожеледні матеріали і відпрацювали розгортання мобільних пунктів обігріву. Теоретична частина навчань проводилась вчора, а сьогодні вже якби практична частина цих навчань, яка демонструє можливості обласних служб до готовності в осінньо-зимовий період. Тож до кінця листопада жителям Київщини обіцяють 100% готовність техніки до цьогорічних холодів. Наталя Макогон, Ірина Гойнік. Новини «Правда тут».